Українські громадяни мають володіти українською мовою, і це не забаганки міністрів, а перш за все потреба для кожного громадянина, каже міністр закордонних справ Павло Клімкін, говорячи про затверджений закон про освіту. А приклад того, з якими незручностями стикаються люди при незнанні мови, каже, побачив, відвідуючи місто Берегово. Вони кажуть, що декому дуже важко заповнити звичайну податкову декларацію. Коли хтось не може вступити до українського університету або не має шансів на державну службу, ми маємо дати кожному українському громадянину шанс на майбутнє. Цей шанс він може зреалізувати тут, в Україні. Він може зреалізувати його десь за кордоном. Але це його шанс. Не конфлікт, не конфронтація, і тим паче не міжнародний скандал. Наразі ведуться переговори з урядом Угорщини, як запевняє Клімкін. Є повне порозуміння. Вони кажуть, що нам дуже важливо зрозуміти, чи буде майбутнє і імплементація закону ефективними для громади. Я теж вважаю, що саме з того кута потрібно розглядати імплементацію закону про освіту. Конкретна модель викладання буде обговорена на громадських слуханнях. Говорив на зустрічі міністр не тільки про світові баталії навколо закону про освіту в Україні. Каже, неприємно вражений після відвідин пункту пропуску Лужанка. Те, що я сьогодні побачив на Лужанці, це звичайно тотальний жах. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. А ще більше мене вразило, я про це сказав спеціально, от просто вздовж кордону проїхати і подивитися. Я не вважаю, що це приватний кордон, це наші медіа це розкрутили, але те, що це створює сьогоднішня ситуація, можливості для контрабанди, звичайно. Пункти пропуску на Закарпатті мають бути приведені до ладу. Прикордонники забезпечені усім необхідним для боротьби з контрабандою, а кордони потрібно розбудовувати та створювати нові. Зараз це ДФС. Але я вважаю, що нам потрібно чітке системне бачення, яким чином ми це зробимо. І нам потрібно більше пунктів, нам потрібна чітка логіка розбудови. Нам потрібно, звичайно, говорити далі з Європейським Союзом, але якщо ми не будемо виконувати те, що ми робимо, і не забирати ЄСівських грошей, то Європейський Союз не буде нам довіряти. Згадав міністр і про невчасно освоєні кошти, які на ці потреби свого часу виділили угорські партнери. У підсумку запевнив, буде сприяти у питаннях розбудови кордонів. А повертаючись до освіти, каже, жодні політичні моменти не вплинуть на закон про освіту, затверджений в Україні, та його імплементацію після розгляду у Венеціанській комісії.